Що ви тут робите? Хочу спати, не чіпайте мене, будь ласка! О Боже, це вода! Я вам не клумба, хуліганка! Дубль 105. Відому всім новорічну кінострічку «Іронія долі або з легким паром» студенти факультету журналістики продемонстрували по-своєму. Так на сцені історія переписувалася декілька разів. То смішно, то трагічно, то жахливо. І навіть у стилі індійського кіно. Саме у такий спосіб студенти вирішили продемонструвати непростий процес зйомок. Першокурснику Ярославу Піддубному дісталася роль Іполита. Каже, перевтілитися в ревнивого персонажа було нескладно. Чи близький, то... В принципі, так. Пальто мені йде, не знаю. Тобто саме одежа більше образом підходить. По характеру. По характеру теж, до речі, підходить чимось. Можу більш такого строгого зіграти, грубо там показатися. А студенти історико-філологічного факультету вирішили вразити журі автентичністю у поєднанні з сучасністю. Так на сцену вони вийшли у вишиванках із хустинами на плечах і заколядували звичну для всіх колядку «Нова радість стала», але у сучасній інтерпретації. Юлія Головаджак розповідає, до конкурсу готувалися поспіхом, однак це не завадило влаштувати на сцені справжнє свято. Оскільки зараз іде сесія у всіх студентів, то готувалися, як зазвичай, в останній момент, в останній день. В принципі, було нескладно, зараз є інтернет, і всі колядки є, і старі, і нові. Старалися шукати щось невідоме, те, що ніхто ніколи не чув. Вибирали різні вірші, костюми, наряди. А от Андрій Пасічник, студент економічного факультету, традиційно рік у рік грає роль господаря в домі. Каже, вже звикся із образом. Додає, щорічне проведення такого конкурсу допомагає молодому поколінню не забувати про своє коріння і унікальні українські традиції святкування Нового року та Різдва. Звичайно, потрібен, щоб ніхто не забував старі традиції українські, колядки, щедрівки. Ну, і показувати людям, як було раніше або як зараз це роблять. Загалом у конкурсі колядок та щедрівок «Андріївські вечорниці» взяли участь студенти 8 факультетів. Кожен із них намагався піснями, танцями, віршами, постановками здивувати і глядача, і членів журі. А здобути їхню прихильність, як відомо, не так вже і просто. Потрібно показати трішечки і акторської майстерності. Вітаються масові номери, звичайно, оригінальність, пісні, це може бути навіть інсценівки певні. Тобто, щоб це не були, власне, тільки одні колядки та щедрівки, щоб це було більш як таке театралізоване дійство. Учасники конкурсу та організатори сподіваються, що головна ціль досягнута, і вони змогли подарувати глядачам передсвятковий настрій. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.